Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні у нас скарб, сьогодні у нас реакція на інтерв'ю Сашки Холостяка, головного хуйлуша цього року. Реакція на інтерв'ю, яке вийшло на каналі Олицька. І без довгих вступів почнемо. Ось ти прийшла на проект, так? У нас є з тобою побачення, все вроді би класно розвивається, і в якийсь момент я тобі кажу sorry, but no. І кажу, що мені в тобі там не підійшло те-те-те-те-те на всю країну. Що буде? Гордість задіта, самолюбі задіто. Це абсолютно нормально. Тому, коли є потім можливість щось сказати, якийсь фідбек, ну, чому ні? Я розумію. Він просто так, він так принижує дівчат, він цього не розуміє, що він зариває себе. Все, він копає цю яму глибше і глибше, і кінця краю цій ямі нема. І в нас ще в країні дуже люблять підтримувати жертву. Тобто її підтримують, за нею вболівають. Він гонить на українців. Це що таке? Що значить у нас в Україні? В якій у нас в Україні? Ти вже не українець, ти не живеш в цій Україні, ти не збираєшся повертатися. У самі складні часи ти де? На Балі, в Майамі? Де ти, Сашка? І ти розповідаєш, які ми тут українці, які у нас менталітет. А ти звідки знаєш? Ти з кимось спілкуєшся? Ти тут ходиш, ти тут живеш? Що ти розповідаєш? Що це таке? Фу. А можливо, це також є тим прецедентом, чому я отримав серію хейта. Чи задоволений ти собою, Холостяк? Він отримав, він каже, що він отримав хейт, тому що ми такі українці. Це через те, що ми українці. Саша. Думаю, просто мене трошечки відполірували і зробили такою, знаєш, я тобі класну аналогію зараз приведу. Пам'ятаєш в дитинстві, коли ми їли цукерки, вона солодка, та? Потім ти її надкусуєш, і там така кислинка, потім через кислинку йде якась горіч, через горіч знову солодке. І це також... А там в кінці гівно. Отак, вибачте. Я взагалі не знаю, я не слідкую за її життям, ми вже не розмовляємо, і я не знаю, мені все рівно, що з її життям. Я бажаю їй всього самого кращого, насправді, в мене немає ніякого. Боже! Яке вони грубіяницько. Мені все одно, що в неї з життям. Подумаєш, у неї там війна в країні, да? Вона там під вибухами. Мені все одно. А хай вона під завалами там. Просто крінж. Вона з'їхала до третього епізоду проєкту, де вона очікувала від мене знову якісь ніці. Що значить вона з'їхала? Що значить Катя з'їхала? Саша, ти такий конч просто, чесно. Має просто нормальної розмови про життя, про якісь моменти глибокої розмови, а просто таке щось поверхневе, мені стає зразу не цікаво. І я тухну. Я не відчуваю. Так а чо ж тобі з нею не було? Чого ти не побачиш на проєкті, що тобі з нею нема про що поговорити, і тобі з нею не цікаво? Чо ти її пред'являєш тебе? Що значить... Я не буду віддавати, мені треба, щоб мені давали. Так ти ж сам не даєш і чекаєш, щоб тобі давали. Чим ти краще? Що за хрінь він несе? Саша, ти конч. Дивіться, як він скривився. Фу, чи він так на Катю кривиться? Що вона йому зробила? Це страшне, друзі. Поговорити про життя, про такі якісь мудрі, глибокі речі ти не зміг. Так, мені якраз цього і не вистачало. Так, Катя, безумовно, вона красива. Він, коротше, ви поняли? Він каже, да, вона красива, але вона поверхнева, ви поняли? Він називає її поверхневою. Він підтверджує слова дівчат на проєкті, що Катя пустишка, що Катя як красиві меблі. Фу, невже джентльмен може так себе вести? І є розмова, є щира нормальна розмова. Мені цього не вистачило, було все дуже поверхнево. Чи відчував ти з її сторони якісь такі награні почуття все ж таки для... Тупо нагнав на неї, да? ...проєкту і після шоу воно вже, може, поверхневість була тільки через те, що... Ти ж сам... Боже, я так не люблю, друзі, я так не люблю, коли мужики... Ти сам її вибрав. Ти її вибрав, там було 20 дівчат. Ти її вибрав. І тепер ти на неї гониш і кажеш, що вона поверхнева. Ти хто такий? Ти сам її вибрав. Зачмири себе. Що з тобою не так? Катя якраз та дівчина, якій потрібна, на мою суб'єктивну думку, людина старша, який буде її любити, який буде її...
А що він розповідає? Чого він розповідає Каті, що їй треба? Може, вона сама доросла людина і вирішить, що їй треба? Що він говорить за неї? Що він собі дозволяє взагалі? Завжди вихваляти. В який момент ти зрозумів, що... Так, а чого ти не можеш її похвалити? Я не розумію. Ти її вибрав, вона тобі подобалась. Що ти не можеш її похвалити? Що не так? І я не готовий ставити жінку в пріоритет свого життя. Так, значить, чувак, блін, він такий конч. Він, коротше, він хоче, він каже, я хочу стосунків, я хочу серйозних стосунків. Так треба в них вкладатися. Це значить, що ти відповідальний за ці стосунки. Ти знаєш, що ти повинен якби віддавати там якусь частину свого життя. А ти хочеш і стосунки, щоб вони працювали, щоб тебе кружили, але при цьому ти не хочеш нічого віддавати, бо у тебе там своє життя. Так, чувак, тоді не заводь стосунки, це відповідальність. Що за хрінь ти несеш? Такий кончара, просто я не можу, вибачте. Токсичності, якоїсь маніпуляції. Це дивіться, так? Як він кривиться. Кривиться прям. Алексу, давай я тобі приготую борщика, тебе нагодую або сирнички. Ну, тобто, вийшло... Чого після місяця стосунків вона повинна готувати йому борщ? Хто він такий? Що він зробив для того, щоб вона готувала йому борщ? Щоб жінка приготувала тобі борщ, повинна... Ти повинен пройти як Геркулес. 12 подвигів зробити. Борщ, жінка, кому попало, готувати не буде. Дівчина, вона один раз підігріла буріто, було дуже смачно. Але я впевнена, вона вміє готувати, але просто напевно не буде. Боже, яке воно кончене. Він чмирить її за те, що вона своїми ручками підігріла буріто. Що вона повинна робити? Місити тісто? Сама розкатувати лаваші? Що вона повинна робити, Алекс? Що ти від неї хочеш? Місяць стосунків ти навіть квіти не дарував. Що за хрінь? З Катєю. Ну, звісно, що був секс. Боже! Навіщо він це каже? Яке він має право розповідати комусь про те, що відбувалося там у особистому житті Катерини без її згоди? Це так негарно. Це не червоний прапорець, дівчата. Це червона глибока яма. Все ж таки, скільки ми зустрічалися, ну, місяць, ну, звісно, що був секс. Ну, за місяць може і не бути. Ну, і можеш сказати за темпераментом, наскільки тобі... Люди, він бреше. За місяць... Катя б. Катя не давала йому навіть себе трогати. То, що вони цілувались на камеру, то таке. Тому що мені здається, що ти більш темпераментний чоловік, аніж вона. І наскільки вам було комфортно... Ти про секс? Так. Чи було все так ідеально? Ведуча, а ведуча? У мене багато питань до ведуча, вона ж сама жінка. Оці, як вона не блюванула йому в камеру, як їй не гидко. Чому вона підігрує цьому хуйлуші, вибачте? Що відбувається? Як у вас показували в шоу? В ліжку було також все ідеально? Чи все ж таки, може, причина розставання в тому, що не підійшли? Ти маєш на увазі, було в ліжку так же ідеально, як було в ліжку на проекції? У мене є своя думка, я точно не буду ведуча коментувати. Ведуча така кончена. Яка Катя в сексі, так що скажемо так, ну просто секс був, ми були місяць разом, і я думаю, це було б ненормально, якщо сексу не було. Але якісь деталі... В смислі було б ненормально, якщо сексу не було? Друзі, ви що, знущаєтесь наді мною? Можна місяцями ходити якби на побачення і не буде сексу. Це нормально. У кожного свої, там, знаєте, рамки дозволеного. Що це? Ось ми два роботи рівно у п'ятницю 13-го ввечері, в 7 вечора у нас повинен бути секс. Що це таке? Коли є, тоді є. Далі я точно опущу. Ти знаєш, мені один герой програми «Без комплексів» якось сказав, що його може розчарувати або більш не приваблювати дівчина, з якою він хотів там якісь близькі відносини. От, наприклад, непоголені ноги – це вже розчарування. От для тебе що є певним таким стопом? От що... Вона ж сама жінка. Що вона мела? Дівчині ти бачиш, ні. З цією дівчиною я б ніколи не хотів сексу. Якщо дівчина під час сексу не емоційна, тобто якщо вона, можливо, зажата, скута, не проєктує себе, є такі люди, які ось... Блін, друзі, може йому хтось скаже,
що це якби його частина відповідальності, щоб жінка відчувала себе поряд з ним впевнено, щоб вона собі подобала, щоб вона могла йому довіряти. Довіра дуже важлива, щоб жінка якби відчувала себе впевнено і розкута, вона повинна довіряти своєму партнеру. І це його частина відповідальності, і якщо вона не розкута, значить вона йому не довіряє. Що значить... Чому вона повинна бути перед ним якась така, як йому подобається? Може, у неї інший темперамент? І віддатися людині, віддатися собі своїм інстинктам під час сексу. Тому якщо дівчина... Що? Які інстинкти? Чому вона повинна тобі віддатися? Скута, зажата, я це відчуваю, мене це не стимулює, в мене просто... Не стимулює його! Не стимулює! А в мене... Що це було? Це не стимулює, в мене просто... А в мене... Дивіться на нього. Він хотів сказати, що у нього не встає. І тут Катя винувата, що у нього не встає? Сашка, ти трошки попустись. Ти розумієш, про що я говорю? Не стимулює, та не надихає. Будемо не надихає. Чи не могла стати причиною розставання? Тема розкрита, у нього не вставала. З Катєю це певне невдоволення з певних відносин. Я не буду коментувати цей момент, я не хочу ображати Катю і говорити якісь... Він насміхається, він постійно сміється, дивіться. Він отримує задоволення від того, що він її принижує. Він отримує задоволення від того, що наче він нічого не каже, але всі розуміють, що Катя. Просто гарні меблі і погана у ліжку. І у нього на неї навіть не вставав. Боже, Саша... Ніколи, ні про кого. Це твій партнер. Ти його вибрав. Її вибрав. І ти так кажеш про неї. Це тільки говорить про тебе. Який ти кончений. От і все. Неделікатні речі по відношенню до неї. От ти правильно сказав, що в період кожна дівчина, в першу чергу та, яка вже стала переможницею, відчуває себе такою зіркою. І він навіть не подумав про її почуття, да? Як, наприклад, вона оце подивиться, їй буде неприємно. Формували наші відносини у життя, скажімо так. Це Сашка насправді, на її уявлення. І цей емоційний контраст, можливо, оказав якийсь на неї вплив. Та в цьому домі, я не знаю, як вони взагалі три місяці витримали. Один з одним, три місяці кожен день. Як я за цим скучила. Я не знаю, яка має бути витривалість для того, щоб пройти через такий шлях. Чого яка має бути себе мацає? Поговоримо про це. Знаєш, коли навіть дівчина працює там, я не знаю, адвокатом, та, скажімо так, в Америці, це така чоловіча сфера, вона має метафорично штани вдягати зранку і йти прямо... Серйозно? Чоловіча сфера? У мене тітка адвокат. Чоловіча сфера, штани вдягати. Саша. Він каже, якщо жінка буде поводити себе, конкурувати з чоловіком, там щось отака буде така ж сильна і не буде знати, що треба попуститися, типу, бути нижче за чоловіка, то тоді відносини зникнуть. Що він несе? Це такий сексизм. Просто не поважає. Тому вона приходить назад і вона стає знову цією лагідною, ніжною, класною жінкою, яка хоче себе відчути слабішою, ніж чоловік. В правильному сенсі слабішою, щоб ти розуміла. Який може бути правильний сенс у слова слабішою? Що значить у правильному сенсі слабішою за чоловікою? У нього такі сексистські установки в голові. Це просто страшне. Але при цьому у нього сексистські установки якось в одну сторону. Тобто у нього немає сексистських установок, що чоловік повинен якби за дівчиною там ухажувати. У нього такого нема. У нього він хоче якби і рівноправ'я, але він хоче отримувати тільки привілегії від цього рівноправ'я, і він
не хоче, щоб жінка була сильніша за нього. Так якщо рівноправ, тоді жінка може бути як чоловік, така ж сильна. Причому, що значить як чоловік? Жінка просто може бути сильна, а чоловік може бути слабким. Це ніяк не пов'язано з їх статтю. А Саша хоче, щоб якби і платила вона за себе, але при цьому була слабіша і готувала йому борщі. Схіра! Саша, не пішов би ти в свою червону глибоку яму, з якої тобі вже не вилезти. Все страшне. Сенс її динаміки взаємовідносин між чоловіком та жінкою. І Саша це розуміє прекрасно. Вона знає, як це, вона знає, як це робити. Вона дуже грамотна, вона дуже ось в цьому моменті. Так вона маніпуляторша. Вона просто маніпулює. Сашка такий, якби недорозвинутий, що він навіть не розуміє, що ним маніпулюють. Він такий амеба, що він хоче, щоб ним управляли. Щоб жінка у стосунках все вирішувала насправді. Але при цьому робила вигляд, що вона слабка. Що він хоче? Він так якось не може розібратися в собі, в своїх бажаннях. Тобі сподобався? Мене це заінтригувало і трошки завело. Я такий думаю, Саша що... любить, щоб його шмагали. Саша любить пожорстче. Катя була занадто добра людина. Треба було його пороть, устравити воскресні порки. Отаке йому треба. Знаєш, як в школі? Хочеться ще більше. Він каже, він хоче слабку жінку, ніхера. Він хоче, щоб жінка його шмагала. Шмагала жорстко. Ти можеш завоювати ось цей поцілунок. Але вона це зробила дуже класно. Знаєш, так елегантно це зробила. Але Саша класно цілується. Просто скажу такий момент. Нафіга ти це сказав? Нафіга він це... сказав. Якщо вже відверто, так відверто. Більше пристрасті. Навіть коли говоримо про Сашу, в тебе очі горять. Коли ми говорили про Катю, ти хочеш... Він спеціально це сказав, щоб сказати, що Катя гірше ще й цілується. Мало того, що вона брівно, що вона просто красива меблі, що вона поверхнева і вона нудна, так вона ще й хріново цілується. Це так негарно. Це кенсел, друзі. Це кенсел. Закінчити ту розмову. Знаєте, чого я на нього в'їлась? Я не хочу, щоб він залишився в нашому просторі інформаційному, я не хочу, щоб він залишився в шоу-бізнесі. Мене дратують, що типу чоловікам у нашому шоу-бізнесі багато прощається. У нас там постійно якісь айті-арбузери, чоловіки, які б'ють жінок, чоловіки, які ведуть себе по-хамськи. Я не хочу, щоб вони залишалися. Я хочу, щоб якби їх не було, я не хочу, щоб їм все прощали. Тому мене бісить, що він якби стоїться у шоу-бізнес, і такі чоловіки там будуть. У мене були такі думки, що невже мною маніпулювали весь цей час? Я просто так ось майже... Да, Саша, да! Він не розуміє, він не шарить, він сам каже повністю набір маніпуляцій, а потім такий, невже мною маніпуляли? Так тобі це подобалось! Що ти дивуєшся? Було тяжко зупинитися, і коли вона вийшла, я попросив, так, хлопці, мені потрібно хвилина часу, щоб трошки. Він ще раз якби підкреслює, да? Він каже, у мене на Катю не вставав, а на Сашу навіть у холодному басейні встав. Думайте. Я сподіваюся, що вона хоча б розвивається як людина. А не просто, знаєш, живе комфортним життям, який їй чоловік забезпечує. От слухайте. От чесно, яке його діло? Чого він придавався до дівчат? Яке твоє діло? Ти її не вибрав. Це не твої проблеми. Це її особисте діло. Він лізе, як жити Каті, як жити Саші. Чого ти лізеш? У мене брат живе в Росії, дяді мої теж живуть в Росії, бою рідні брати теж, сестра в Білорусі, в Україні. Всі родичі в Росії або Білорусі. Вже нікого не залишилось, крім декілька друзів, які живуть у Львові. Але ти новини читаєш, ти в курсі всього, що відбувається в Україні? Я уявляю, що вони йому розповідають, що він слухає. І, звісно, як засрана його голова. На Арестовича, якого Сєгіним я дивлюся їх ютуб-канали. Мені... Бачите? Руснява сім'я дорівнює я дивлюся Арестовича і Фейгіна.
І навіщо чому Олеська не розповіла йому, що не треба це дивитись? Мабуть, тому що Олеська підтримує такі смаки, да? От ми всі гонимо на Раміну, але Олеська, 151 тисяча підписників. Я розумію, що це не так багато, але скільки тут переглядів? Де, блін, перегляди? Я не бачу. Восьмий номер на вкладці «Тренди». 266 тисяч переглядів. Ну, друзі, це якби вважається популярним контентом. І ми говоримо про Фейгіна і Арестовича досі, ми досі рекомендуємо цей контент. Друзі, це все, я закінчую це дивитись. І я вважаю, що це був саме всратий холостяк. Це страшне, у мене немає слів, те, як він принижує дівчат. Чому ми досі даємо слово таким мужикам, які публічно набагато, ну, якби набагато мільйона аудиторії принижують дівчат і несуть сексистські меседжі? Ну, я вважаю, що це ненормально, я вважаю, що ми якось повинні бути агресивніші до такого у нашому просторі. Отож, якщо ви погоджуєтесь, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую всім спонсорам мого каналу. До речі, я вас давно не називала. Давайте я вас назву. Юліана Войнаровська, Хуха Моховинка, Оля, Ігор Лисенко, Софія Лигвинюк, Гіш Хобефай, Варятка, Олег, Марго Підлісецька, пані Китикиня, Галіна Зубченко, Крістокрол, Уля, Влад Солосіч, Ольга Дудка, Марина Осеча, Бунана, Анатолій Митко, Оля Собецька, Анна. Усім вам дякую. Деякі спонсори 5 місяців на моєму каналі. У мене є ще Патреон. Давайте з Патреону назву також. Тетяна Вовк, Анастасія, Вол.К і Наташа Легка. Наташа Легка, ось, вона дуже давно на мене підписана. 12 місяців вона, це цілий рік мені донатить. Ось, це сама моя перша була спонсорка. Тому дуже дякую і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. І пишіть в коментарях свої думки стосовно Алекса Топольського, тому що це жах, на мою думку. Усім дякую і до зустрічі.